Вже 3 місяці село Ключерки, що на Мукачівщині, на слуху. Тут не вивозять сміття, мотивуючи, що нібито знайшли біологічні відходи. Поцікавились, куди ж люди дівають відходи. Ніде, збираю. Я до сусідки принесу. Наше стоїть сміття, стоїть. Дуже тяжко, у дитину маємо маленьку, памперси, розумієте? Ну, то було так, що зять виносив до мами, де живе, де жив, ну та там носив туди. У друге село, так. Проблема велика сміття, велика. Не вивозять. Не вивозять, і то та велика біда. Палиме. Де? Закопуємо. Дякуючи нашим місцевим депутатам, сільським, вуличним. Один раз вивіз наш Скиба депутат Василь. Дякую йому, дуже гарно дякуємо. І один раз вивіз просто місцевий наш житель нашої вулиці. Ми там по 10 гривень дали, як кажуть, і вивезли. А куди, ми не знаємо. А далі мусор збираємо в пакетах, і вони там стоять. Наприклад, у мене вдома, а другі інші, не знаю, чи палять його. А тим часом околиці села перетворюються на сміттєзвалища. Так і до екологічної катастрофи недалеко. Куди вивозимо? На свалку. Ну, там, де ями, що можеш спалити, мусор запалити, згорить. А де сам? У каналу сюди. Спеціально люди туди зводять і опалюють. Я вважав, так і мусор не забирають, а тупо наше село обманюють. А людях, вибору немає, та люди роблять все можливе, щоб було правильно. Там багато біля кладбища накидано. Ну, та люди десь мусять дівати, бо то теж недобре. Теж палять деколи там. І то воздух який, екологія яка. А ви... Де тут влада наша? Як тут позарить? Як? У нас черга. Там найбог варує щось запалити. Хоч щось сміття якесь загребсти. Ну, так там то все, хана. Там штрафи такі. Що тільки місцеві жителі не робили. Зверталися до сільської ради, до районного депутата від їхнього округу, до Мукачівської міської ради. Навіть блокували виїзд сміттєвозів підприємства надавача послуг ТОВ «АВ Мукачево». Проте, як то кажуть, віз і досі там. Проблема не вирішена. Негативно повідносимося, тому що раз заключили договір, так АВ має обов'язково свої виконувати обов'язки. Навірно, зв'язано з конфліктом за те, що Ключерки не приєднуються до города. Так, лише це. Цю проблему може вирішити, місцева влада не може її, як кажуть Зоряна Пальня, мабуть, мукачівська влада. Більш ніхто не може, не зможе. Це справа, так у нас депутат один, Фехтел Володимир, як кажуть, але справа в тому, що він це не вирішує питання, то не в його компетенції. Може, політика, то хто знає що. Ми то прості люди можемо вирішити. Так, ми голосували за нього, так? Ну і що тепер? Що робити? Що робити з ним? Він теж, мабуть, не може, щось залежить, від когось залежний. Мають рішити ці проблеми. Депутат, депутат, що в районі, він має рішати ці питання. І цей що, ці депутати наші місні, то навряд ли вони щось рішають. Вони не рішають нічого. Давлення йде зверху. Фехтел, я не знав, зверталися, ніякі проблеми не рішають. Ніч. Так. Велике, дякую. Він тим більше приблизений до Балоги, то все. Так що так, він має повноваження має, бо ми його вибрали. А голова села що може рішити? Люди звертаються туди кожен день, а вони на людей наплівали, одним словом. І просто треба все об'єднати з Мукачевом. Ми не хочемо, нам добре тут село вижити, людям ушитким, а вони собі своє кіно крутять. А нам так спокон віків було добре, і ми хочемо далі так жити. Місцеві жителі обурені. На полігон вивозять сміття не тільки з Мукачівщини, а й з сусіднього Виноградівського району. Проте не з Ключарок. А з Ключарок немає можливості, так. То з Виноградова, то не з району. Полігон знаходиться на території району, на Мукачівському районі. І не в Мукачеві, а на Мукачівському території. Як то може якийсь командувати тим ушитким, що хоче, то буде робити.
бунтувати або що робити. Ну, перегородити. Перегородити вулицю, дорогу, трасу та і все. На що робити? Вже до того доходить. Ну. В селі Ключерки вже майже 3 місяці не вивозять сміття. КПЧисти місто прислало, як кажуть у сільраді, чергову відписку про те, що нібито на полігоні в чорних мішках знайдені трупи тварин. Це була цитата. В селі не розуміють, чому у Мукачеві вирішили, що знахідка в чорних мішках саме з Ключерок. У селі сміттєву блокаду пов'язують із небажанням Ключерок приєднуватися до Мукачева. Ми влаштували опитування у групі села Ключерки та в кількох групах в соцмережі Facebook, кількість підписників, яких більше за 10 тисяч. Тож ми задали питання: хто, на вашу думку, може вирішити ситуацію сміттям, що склалася? Народний депутат, обраний від Мукачева та району, нагадаю, ним є Віктор Балога. Інший варіант – Мукачівська міська влада, депутати районної ради, звернення до правоохоронних органів, громада села. Ну і наводимо кілька коментарів, далі цитата. Бо Балога хоче владу, а вони не погодились, та він дурак їм і мстить. Це лише відтоді таке. Треба все сміття відвести прямо під ворота АВЕ. При помощі мусора мерія давить на сільсовет для об'єднання. Я правильно поняв суть поста? Так дати прям захват земель, як в середньовіков'ї. Прийде той час, коли чорна-чорна здихламачка у чорному-чорному кульку перейде путь тим чорним-чорним діячам справ ганебної політики під кодом Сморід. Є саме тиск на громаду, тобто не вивезення мусору, тому що рішення однозначно залежить від міського голови і його команди вивозити, наприклад, сміття з Ключерок чи ні. Це спроба тиску, і він тепер чекає, щоб вони прийшли до нього. Тут уже позиція принципова – покласти на коліна владу Ключерок, щоб вона сама приповзла до міського голови і просилася: візьміть нас, будь ласка. Власне, першість у голосуванні у групах користувачі віддали питанню про те, що вирішити цю ситуацію міг би народний депутат, про якого, нагадаю, останнім часом згадують в контексті імовірного голови виборчого штабу кандидата у президенти Анатолія Гриценка. Тож задаються користувачі питанням, як можна претендувати на щось велике, якщо чесно не можуть вирішити от такі дрібні питання. А також жителі села не розуміють, невже це їм така вдячність за багаторічну підтримку пана Балоги. Невже саме таких стосунків очікувати всім нам, пересічним громадянам, від прийдешніх політиків, якщо люди, не розібравшись, віддадуть їм свої голоси? Нагадаю, наступного року до нас чекають не одні вибори, тож варто очікувати активізації чергової порції обіцянок та виконання, так би мовити, добрих справ.